Вітаю вас, шановні телеглядачі. Як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв. Точка зору депутата». І сьогодні у нас в гостях депутат Миколаївської обласної ради Надія Іванова. Надія Валеріївна, вітаю вас. Вітаю. Знаєте, дуже зручно з вами спілкуватись, тому що людина різностороння і зацікавленості різні, і напрями роботи у вас різні, і, власне, за основним фахом і за депутатською роботою. Але я думаю, що найближчим часом вже готується сесія обласної ради. Поки що ще сесійних комісій не було, але в той же час комісії вже проходять. Ось буквально вчора була комісія ваша, профільна, так, комісія по культурі, освіті і так далі, і так далі. Так, я думаю, що варто, в принципі, поговорити про це, тому що було два звіти. Був звіт начальника департаменту освіти Алли Борисівни Веріховської і був звіт начальника управління культури та релігії. Точніше, захист програми. Так, раніше захист програм, я вибачаюсь, але в той же час, я думаю, що з цього розпочнемо, а там побачимо, як воно піде. Ну, давайте, напевно, все-таки з теми культури розпочнемо. Так, Михайло Федорович захищав програму, було багато цікавих моментів, але було в той же час і багато складних моментів. От на вашу думку, що, які проблемні нюанси от можна було б якби вичленити саме з тієї програми, яка захищалась? Ну, я вам скажу, що проблем в культурі досить таки багато, і хочу зауважити, що всі об'єкти культури обласні, ми з Михайлом Федоровичем об'їхали всі, подивилися склади, запасники, усі проблеми з ремонтами, з тим, що вже робиться, з тим, що ще треба робити. Проблем таки досить багато. Скажу, що не доїхала до декількох ще закладів обласних так, щоб продуктивно попрацювати. Не взагалі не була, а не так продуктивно, як хотілося. Але ж скажу, програма сьогодні і коли департамент фінансів її ріже, так, бо культура завжди фінансується по остаточному принципу, це всі знають. І це дуже боляче, так? І коли передбачені якісь тільки основні моменти взагалі по взагалях, а вже ж культура – це наша ненька, це важливо. І коли дивишся програму і багато-багато пунктів за наявності коштів, не передбачено жодної суми, не передбачено жодного якогось фінансування, то розумієш, що якщо кошти будуть, то може бути таке, що ті заходи будуть профінансовані, вони здійсняться, а може такого і не бути. Так? І це охорона пам'яток, це і патріотичне виховання, це і багато заходів фестивального напряму. Так? І дуже від цього боляче, мені б хотілося, щоб все ж таки програма була більш конкретизована, щоб ми намагалися більше приділяти духовному, більше приділяти культурі, і без фінансування це неможливо. Адже зараз у цій програмі на 3 роки, 2,5 вже лишилось на 16-18, вона передбачена на ці 3 роки на всю область Миколаївську 1,5 мільйона. Я вважаю, що це дуже-дуже мало. Майже 1,5 мільйона, навіть не 1,5. Саме на оці організаційні моменти, тому що я розумію, що там є... Ні, комуналка, заробітна платня, це захищені статті, так. Але ж ви ж розумієте, що таке провести фестиваль, що таке реставрація пам'яток культури, що таке ремонт і так далі, воно там, його немає в захищених статтях. Ми домовилися з Михайлом Федоровичем, що він підготує 3 варіанти програми. Один варіант буде в управлінні є все прораховано до копійки, що, на що, скільки там, вважаючи, скільки грамот на те і так далі, до копійки, до дрібничок. Це буде одна програма, яку він надасть на розгляд. Друга буде, такий більш скромний варіант, адже хотілося б. І третя, останній, це та, що є. Але все одно з нашими зауваженнями і по премії РКАСА, і по премії депутатська комісія, особливо там, скажу, ті, хто в культурі працюють, вони теж відпрацювали свої рекомендації. І Світлана Гладун, і Кравченко теж розумію, що Микола Антонович відстоює інтереси
колективу театру. Світлана Миколаївна відстоює інтереси більш, ну, свого напряму культури, так, дитячого виховання, так, так, і так далі. Ну, це дуже добре, я вважаю. Воно важливо все. Важливо все, і для дітей важливо, і для городян, і для мешканців області, бо то є і міські, і обласні заклади, і я думаю, що для жителів, для нас, для всіх, всі ці заходи, вони дуже важливі, і будемо дивитися вже в комплексі, і мені теж хочеться подивитися, навіть порівняти для себе цифри, от та, яка є, і та, яка от потрібна до дрібничок. Так, я теж хотіла б вичитати, подивитися оцю навіть порівняльну характеристику собі зробити. Надія Олена, розумієте, ну, на мою думку, відсутність конкретики, вона передбачає відсутність відповідальності, скажімо так, тому що, ну, немає фінансування. Ну, немає, ми не відповідаємо за це. А я думаю, що якщо вже будуть якісь конкретні цифри, то і обласної влади, і обласної ради будуть більше, скажімо так, відчуття відповідальності за те, що це потрібно робити. Воно має бути розписане. Так. І, ну, коли стоїть задача, і ти знаєш, яку задачу треба виконати, так, коли вона не стоїть, а якщо будуть гроші, то ми їх якось витратимо, це одне. А друге, коли є задача, що треба провести і винайти гроші, це геть інша постанова питання. Ну, цільове спрямування або в один напрямок, або в інший напрямок. Я розумію, що грошей завжди не вистачає, не вистачає їх, не вистачить ніколи, такого не буде. Але якщо не включати голову і свої думки у напрямі того, як вирішити питання, але як, не як його не вирішувати, так? В мене є по життю такий один девіз, якщо є бажання, є тисяча способів, засобів, якщо нема бажання, є тисяча проблем. Ну, причин, то, чому проблем, це? Проблем, причин, чого? Так. Мозок роботи не в тому напряму, не в напряму вирішення проблеми, якщо нема бажання, а в напряму знайти... ну, якусь відговорку для того, щоб це не робити. А ми маємо працювати такі в напрямку того, щоб проблеми вирішувати. Надія Валеріївна, от дійсно, абсолютно несправедливий отой фактор фінансування культури по залишковому принципу. Так. Тому що ми бачимо ситуація зараз в державі, так? Розумієте? Я вважаю, я думаю, що не тільки я, якби багато наших телеглядачів, багато нормальних здоровомислячих людей усвідомлюють, що відсутність належного патріотичного виховання протягом оцих 2,5 десятиліть, вона теж зіграла свою, ну, на превеликий жаль, негативну роль. І тому зараз молодь, підростаюче покоління, потрібно готувати у цьому руслі нормальному патріотичному вихованні, і на це потрібно виділяти кошти. Ну, так, молоді діти в нас набагато патріотичніші, набагато більше люблять, вони народилися в цій країні, набагато. І важливо зараз це не опустити. Важливо дітям показувати гарні речі, показувати добрі речі. Я розумію, що в житті багато-багато проблем, негативу і всього, але ж є досягнення. І особисто в нашій культурі дуже багато досягнень, дуже багато гарних речей, дуже багато талановитих людей, співочих, майстерних, танцюючих, різноманітних, різнобарвних. Талантів багато, дітям треба заохочувати, треба показувати якісь гарні речі, які робляться. Адже ж сьогодні я не натякаю на телебачення, на все, ну, засобів масової інформації дуже-дуже багато лється негативу, ну, мало гордості, мало за те, що зроблено. Нехай це буде, ну, не знаю, відкриття є заводів, відремонтований паровозик у будиночку з Каскада, ну, багато виїзди на фестивалі, на міжнародні, в нас тільки багато дітей їздить на різноманітні змагання, і я вважаю, що дуже-дуже мало уваги є, висвітлюється, але, на мій погляд, мало... Позитиву має бути більше. Позитиву має бути більше, наших досягнень має бути більше. Це має більш освітлюватися широко, гарно, красиво, і на цьому ми маємо виховувати дітей. Обов'язково, тому що, на превеликий жаль, знову ж таки, користуючись ситуацією в Україні, люди, які не... бажають добра нашій державі, які виконують свої функції, зрозуміло, вони просто цим користуються. Вони цим користуються, все пропало, все погано,
А воно ж впливає. Не все погано. Ну, я за що й кажу. Тобто вони просто на цьому наголошують, тому що позитиву мало, негативу аж занадто багато. Через так. то такі проблеми і виникають. До речі, з приводу дітей можна чуть-чуть так відволіктись. І, ну, скажімо так, яскравий приклад того, що наші діти багато чого можуть досягти, це от буквально на минулому тижні два творчих колективи з Тернівки. Наведен приклад, просто яскравий приклад, так. коли є добра воля і є бажання людей підтримати оцих творчо обдарованих дітей. Два творчих колективи – це «Чучулічки» і «Золотий колосок», вокальний «Чучулічки», хореографічний колектив «Золотий колосок» з серйозного, знаного фестивалю, форуму творчого у Болгарії привезли гран-прі. Ну, ви знаєте, ну, дійсно приємно. Вони вразили журі, ми з дітворою спілкувалися, але це таке діло. Ну, як спілкувалися журналісти? Ми зустріли, поговорили. Так. Надія Валеріївна, а вони ж ваші похресники, як вони самі казали. От можна трошки розказати за це, як ви їх підтримували, чому от виникло таке бажання, така думка зробити, щоб діти поїхали? І вони ж взагалі вашу підтримку відчувають завжди, наскільки? Ну, взагалі-то колектив починався не сьогодні, багато років по тому, три вікові категорії і так далі. Підтримує їх не один рік, і хореограф вже в штаті, сільгоспідприємство штатний, так? Закладом, спочатку я її оформлювала як менеджера, а потім ми вирішили, ну чого це як менеджера має заплатню? Вона хореограф, нехай буде на агропідприємстві хореограф. Хоча для податку і для всіх це досить таки дивно. І ну, це, якщо хто розуміє, що таке вести колектив, так, то це і костюми, це і виступи, і орендозали, це і транспорт, і так далі. Ну, і я скажу, з кожним виїздом, з кожним якимось конкурсом вагомим, з кожною якоюсь гарною сценою, так, вони змінюються, в них щось змінюється. Мені це приємно. І фестиваль Болгарії, знаєте, що було для мене особисто, і для них дуже вразливо і приємно. Вони основний номер везли наш тернівський болгарський танок, вони його робили спільно, вокально-хореографічний. Він дуже яскравий, дуже масовий, дуже-дуже гарний. І ще один номер вони повезли поза конкурсом, це український танок. І коли вони розповідали реакцію залу, і болгари, і румуни, і молдаві, тобто дуже багато стран, і реакцію залу на український танок, що зал аплодував стоячи, вони жестом своєї волі у подарунок привезли ще цей номер, і вони не очікували такого, і навіть скажу, що хореограф мені сказав, Толя Волчик каже, ну що, український, давай болгарський ще один якийсь повеземо, ми їдемо в Болгарію. І вони саме не очікували таку реакцію на таку етнографію, тим більше, що цей український такий дуже ніжний, така ніжна українська пісня. І молоденькі ніжні дівчата в наших вишиванках, у віночках, це дуже гарно виглядало. Популяризація, звісно. І це для мене це, власне, дуже приємно, що йде таке сприйняття, така популяризація нашої української, власне, культури і на таких ну, болгарських, да, етнографічних фестивалях, форумах, що йде популяризація, в тому числі української культури. Ну, і це, знову ж таки, просто кажу, що підтверджує цей факт ще раз те, що добра воля і підтримка людини, так. А у нас, хвалити Бога, є люди, які могли би цим займатися. Є. Ну, аби тільки вони цим захотіли займатися, от в чому справа. І я скажу, що дуже багато починань, і з козацтвом дуже багаті традиції, починання, наші вітовські тепер вже, да, жовтневе. Так, жовтневе, козацтво, вони починали теж поступово, у них мало було дітей, там 4 чи 5, здається, хлопців і діти риколеньків, так, танець шаблями, там, і вони танцювали такі невеличкі, не дуже масові. Починали поїздки, коли вони один раз їздили на Хортицю, один раз їздили на якісь збори.
почали підтягуватися діти, вони займали місця, так, почали підтягуватися батьки. Зараз до них ще підтягуються майстра різних видів, ну, козацьких єдиноборств, так далі. Ну, якоїсь майстерності. Люди, ті, які володіють певними напрямами, готові передавати свої знання дітям на такій безкоштовній основі. Вони хочуть бути з дітями, розвивати дітей. І треба було невеличкий такий, ну, толчок. Поштовх невеличкий дати цьому. І душа дуже радіє по тому, як воно розвивається, яке воно приймає форму, що тепер вони у цьому році нещодавно на День Незалежності були на з'їзді на острові в Запоріжжі їздили. І Вікторія Вікторівна допомогла з автобусами, і дітей з інтернату ми змогли відправити. Ну, я так скромно зазначу, що там харчування, там проживання теж допомогла, бо інтернатовські діти, ви розумієте, так, без батьків. І з'їздили ще діти з інтернату Жовтнева, і скажу, що вони такі натхнені приїхали, вони такі повернулись теж, і це дає свій поштовх національним традиціям, нашої культури. Вони дуже, дуже багато де побували, історичні місця, Мальфар і так далі. Ну, це теж дуже цікаво. Я взагалі-то, мене надихають ті люди, які, ну, креативять, щось їх надихає, вони вигадують, працюють з дітьми. Постійно в русі. І постійно, так, постійний рух кудись, і мені цього хочеться. Це дуже гарно. Я, така енергія, знаєте, така добра, така, вона заряджає, заражає, і хочеться щось зробити. І це вже своєрідний такий культурний, можна сказати, центр, комплекс, в якому діти можуть займатися там різними речами, що їм до вподоби, і ознайомлюватися, власне. І знову ж таки, з питання доброї волі, ну, Надія Валерійовна, ви от самі згадували на початку нашої програми, що їздили, дивилися і об'єкти культури нашої там, по районах і все. Ну, невже в районах немає людей, які могли би цим зайнятися? Є. Ну, займіться, адже багато проблем, правильно, і з будинками культури районними, і сільськими. Там. Ну, ситуація по районам різна. Різна, так? А от хто може, скажімо так, з вашої точки зору, верніше, не з вашої точки зору, а то, що ви бачили власне, на власні очі, де краще, де гірше, і які, може, проблеми основні, скажімо так, по районам, по селам? Ну, деякі райони не мають районних центрів і районних будинків культури. Це два райони, ви знаєте, так? Це Миколаївський і Вітовський. По селам взагалі-то проблема в тому, що всі, майже всі, так не скажу, всі будинки культури побудовані 30-40, дещо більше, мінімум років по тому. І за ці роки, ну, на пальцях однієї руки можна перераховувати ті, в якому зробилися капітальні ремонти. Ну, це по селам, це парафія, власне, сільських рад. І це бажання, власне, сільських рад. Це зробити і це не зробити. Я зрозумію, що багато проблем, але мене деякі голови сільських рад дивують, приємно дивують, які мені висказують: Надія Валеріївна, що ви це все фестивалі, оце пісні, та-та-та-та-та-та-та. От треба щось матеріальне робити. Там. А я дуже усміхаюся, знаєте чому? Що саме ці люди приділяють дуже велику увагу концертам, духовності. Саме в тих селах. Не вистачає людям просто цього. Саме в цих селах ті голови сільрад, власне, це Бармашівська сільська, в нас Старосоха, він мене там краяв, а в нього зразковий будинок культури. Так, наскільки я знаю, там зроблений чудовий ремонт. Там чудовий ремонт, чудова прилегла територія, все дуже зі смаком, дуже
дуже красиво, дуже добре, дуже приємно для людей. Ну, він не тільки зробив ремонт. Розумієте, ми туди возили колективи із коледжу культури, із філармонією. І програма є культурна. Програма культурна є в селі завжди, бібліотека, в них стільки свят своїх, день вулиці тої, день вулиці тої. Вони вигадують ще стільки свят паралельно, в них культурне життя, воно кипить. Розумієте, так? Так? По районам області ситуація різна. Я не скажу, що я от геть-геть-геть у кожному селі нашої області побувала, це була б неправда, але в багатьох була. В багатьох селах ситуація, ну ще такі будинки культури або палаці культури є, що вони ще ну, досить в пристойному вигляді, але із-за нехватки коштів взимку там холодно. Є сьогодні позитивне зрушення по багатьох селах завдяки програмі ну, фінансування Європейського фонду підтримки регіонального розвитку, ну 10 на 90, які є десь. Сьогодні є позитивне зрушення, виділяються кошти, проводяться ремонти дахів, ремонти системи опалення. Сьогодні за останні ну, десь півтора року дуже багато зроблено, я вам скажу, дуже в цьому напряму. Багато будинків культури, ті голови сільради, ті депутати, які свої 10% на це виділили на сесіях, зробили проєкти, долучились до цього. Деякі вже криші вже закінчені ремонти і пересадівка, я знаю, Грейго, у нас і по області дуже багато є таких, які зараз рухаються у напрямку, в тому числі ремонтів об'єктів культури, і це ну, не може не радувати. Надія Валеріївна, ми згадали лише про Бармашівський будинок культури. Угу. Поруч є засілля, село Жовтневе. Так. У них там свого часу був такий пристойний будинок культури, тому що працював цукровий завод і все. Не заїжджали... Первомайки. Первомайки, так. Не заїжджали туди? Це Первомайське сільське, нічого не заїжджало, я буваю. Що там з ним, з тим будинком культури зараз? Зараз з тим будинком культури... Ну, сцена на місці. Ми навіть у цьому будинку культури проводимо один із відбіркових турів вже другий рік поспіль Золотого Паростку районного фестивалю. Опалення таки немає, так. Ну, він не валиться. Директор будинку, ну, я дивую завжди, що чим гарніший хазяїн, ну, у тому плані, що він не доводить ситуацію до розрухи, він знає проблеми, але все підбилено, підкрашено, нічого на голову нікому не сипеться, да? Ну, тобто є і танц-класи, і музичні класи, там, ну, там взагалі-то ну, потужний, він і зараз потужний, там і музична школа є в Первомайці, будинок культури, вони дуже потужний культурний центр, я скажу, і розвивається. І здається, щоб я не помилилася, або 13, або 15 різновикових художніх колективів. Тобто там 40-річчя, там засільчанка була колектив, ну, якийсь сад заводу починався, які починали співати ще в тому колективі, ще будучи геть молоденькими. І зараз. І так цікаво, в ньому дуже багато таких кружків, клубів по інтересам, по жінки по домогосподарству збираються, і чоловіки співають в деяких колективах. Тобто вони різновікові, і ти кому за 70, кому за 50, кому, ну так, ну, я така, ну вона так не гей там жорстко визначена, але ж ну трошки є там такі. І мене дуже приємно дивує, що в них культурне життя теж кипить. І зараз виготовляється проєктна кошторисна документація, і в мене є сподівання на те, що на наступний рік вже будуть виділені кошти, будуть проводитися ремонти системи опалення в цьому будинку і так далі. Надія Валеріївна, на превеликий жаль, у нас дуже мало часу залишається. Буквально 2 хвилини і... Таке серйозне питання, хотілося б вже відійти від культури, згадати за освіту, дійсно дуже коротко, але в той же час було одне проблемне питання з розподілом шкільних автобусів. Якось воно вирішиться належним чином чи ні? Тут навіть не то, що проблема, що їх немає, вони є. Але з цими не було би проблеми. Так, з цими мобілізованими автобусами, так.
Ну, по-перше, принцип, який вони передаються до районів, так? Принцип по кількості повернення в райони, я не знаю, яка там накладка, ну вона вирішиться. Принцип, по-перше, повертаються всі автобуси, які забрані до зони АТО, пройшли мобілізацію, так? Так, так, так. По-перше. По-друге, кожен район отримує ще по автобусу і отримують автобуси ще опорні школи, які тільки створені. Отакий принцип так. розподілу. Ну, власне, ну, ще не власне розподіл такий, ще ж не всі автобуси отримали. Вони ще не всі прийшли, так. Вони всі не всі прийшли. І я, власне, думаю, що більш тих, хто переймається, зараз більш хвилює перша черговість, бо 27 ще не прийшло їх. Коли вони всі прийдуть, то всі отримають свої автобуси. Розподіл тільки таким чином, як я вам сказала, має відбуватись. Якщо буде відбуватись. Так. Якщо десь піде якась накладка, то я думаю, що ми з цим питанням розберемо, щоб все було згідно таким чином, щоб кожному району по автобусу демобілізовані, всі повернулися до хати, є опорні школи, а вже ж, бо вони об'єднилися, так, і там, так. там є нагальна потреба. Це дуже важливо. Добре, Надія Валеріївна, дякую вам за розмову, дякую, що були сьогодні у нас в студії. Змістовно вийшла розмова, ну, про освіту ми не так багато поговорили, але все-таки одне проблемне питання ми підняли. Важливо, щоб люди просто на місцях у районах не хвилювалися. Буде все прозоро, і автобуси вони свої отримують так, як належить. Обов'язково. Я нагадую телеглядачам, що сьогодні у нашій студії була депутат обласної ради Надія Валеріївна Іванова. А вам дякую за увагу і залишайтеся з нами в ефірі.